В ефірі новини п'ятниці 8 березня і сьогодні у випуску ви побачите. Попрощалися з військовими. Свейська та Ямпільська громада оплакує Олександра Рогового та Ігоря Ахтирка. В центрі шостки збили пенсіонерку. Жінка переходила дорогу по пішохідному переходу. Глухівські лижники везуть дві нагороди з чемпіонату України, що проходив на Львівщині. Сьогодні, 8 березня, в Ямпільській громаді прощали з військовослужбовцем Ігорем Ахтирко, а у Свеській – з його побратимом Олександром Роговим. Олександр приєднався до Збройних сил України після початку повномасштабного вторгнення. Він став бійцем 117-ї бригади ТРО, інформує Свеська селищна рада. Ігор Ахтирко був похований у селі Воздвиженське. Як інформує Ямпільська селищна рада, наш захисник приєднався до війська ще за часів антитерористичної операції, продовжив захищати Україну і після початку Великої війни. Обидва воїни загинули при трагічних обставинах. В шостці по вулиці Свободи сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій ВАЗу здійснив наїзд на 66-річну пенсіонерку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. 7 березня на одній з центральних вулиць Шостки сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій здійснив наїзд на людину прямо на пішохідному переході. Про всі обставини ситуації розповіла Інна Розкошна, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції. 7 березня зранку до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Свободи в місті Шостка. На місце подій негайно прибула група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги. Як попередньо встановили правоохоронці, 26-річний водій автомобіля ВАЗ-2109 рухався по вулиці та був засліплений сонцем, внаслідок чого здійснив наїзд на пішохода. Не чекаючи на проїзд карети швидкої допомоги, рятувальники Шосткинської пожежної частини, неподалік якої сталося ДТП, надали жінці всю необхідну першу домедичну допомогу. 66-річну жінку було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні, де медики встановили, що їй було завдано тілесних ушкоджень легкої тяжкості. Тому наразі вирішується питання щодо притягнення водія до адміністративної відповідальності. На Львівщині відбувся чемпіонат України з лижних гонок серед юнаків та дівчат. Брали участь і спортсмени з Глухова, повідомив журналістам на межі заслужений тренер України Олександр Москаленко. У змаганнях приймали участь там юнаки і дівчата 2006 по 2011 рік народження. Ну, у різних своїх вікових групах. У змаганнях приймало участь спортсмени областей України та міста Києва. Значить, в змаганнях приймало участь десь біля 200 спортсменів. Біатлоніст Євген Лук'яненко здобув друге місце, Денис Нікітін – третє у гонці вільним стилем на 5 кілометрів. Була тяжола траса, в смислі, що не було снігу. Вони дуже сократили програму, ми там участвували в одній гонці, не було призерів, а в другій гонці у нас було два призери. 16 березня глухівські біатлоністи їдуть на нові змагання «Чемпіонат України», що відбудеться в Буковелі. Сьогодні, 8 березня, ще в досвіта розпочався обстріл прикордоння Серединобудської громади. Спочатку було чути поодинокі вибухи, ближче до ранку вони ставали все частішими, розповідає спеціальний кореспондент на межі у місті Серединобуда Сергій Солдатов. Сьогодні росіяни почали поздравляти наших жінок і всю Серединобудську громаду. Ще зразу після півночі пролунало декілька вибухів. Потім о пів на дев'яту почалося. Почались прильоти по місту посередині і знову приватний сектор. Є згорілий будинок, пошкоджені будинки. Що саме цікаво, що на цій вулиці, куди сьогодні були прильоти, майже не залишилось ні одного будинку, який би не зазнав тих чи інших пошкоджень. Не дивлячись на дуже складну ситуацію на прикордонні, жителі населених пунктів, які ще залишаються жити у своїх домівках, проявляють неабияку згуртованість, говорить пан Сергій.
Зразу після обстрілів люди починають з'ясовувати, що куди прилетіло, хто потребує допомоги, можливо, хто в тушенні пожежі. Немає значення, коли це було, вночі чи вдень. Біжать на поміст, збирають, якщо хто цього потребує, якісь речі, кошти грошові. Ось це єдина така згуртованість. Чи можна перемогти нашого? Чи можна зламати? Ні, не можна. Наголошує Сергій Солдатов і на оперативному реагуванні місцевої влади щодо усунення наслідків обстрілів. На прикладі села Кам'янки, де, як ви знаєте, було 5 березня, 6 березня авіаудар нанесений. Уже через годину... Півтори староста зібрав всю потрібну інформацію, що потребує, чого потребує. А на наступний ранок машина з будівельними матеріалами вже була зранку самого у селі Кам'янка. На даний час, як я з'ясовував старости села Миколи Вінника, всім, кому була потрібна допомога в плані будівельних матеріалів, забити, залатати, вона надана. Це також, і не тільки це по Кам'янці, це було і по Великій Берізькій, по Чернацькому, і це є по Ізбуді. В цьому плані міська рада працює дуже оперативно. Значних пошкоджень зазнали будинки та прилегла до них територія. На щастя, інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок ракетного удару по місті Суми 7 березня постраждало 26 осіб, дві людини загинули. Шість знаходяться у медичних закладах, інформує Сумська обласна військова адміністрація. Пошкоджено приміщення школи, центральної міської лікарні, обласного центру екстреної медичної допомоги, водоканалу. Обласне управління ДСНС показало, як проводились відновлювальні роботи на місці вибуху. Я якраз по цьому своєму кабінеті працював над картами виїзду. В цей час раптово вибух, полетіли вікна. Молодці. Взагалі я преклоняюся перед вашою службою, тому що відвага, спасіння людей – це навіть відповідальніше і майстерніше навіть перед нашою службою. Тому що перші йдете ви, а потім уже екстренка їде. Так що дякую вам за роботу, за оперативність, за відданість, за порядність. Дякую. Сюди пленку. Тут є ще одна точка опору. Буде дуже доцільно. Вдячні працівникам служби надзвичайних ситуацій за таку оперативну ліквідацію наслідків після ворожого прильоту. Дійсно, просто злагоджена команда і підтримали, і допомогли з розбитими вікнами, щоб все ліквідувати. Вже в приміщенні, в принципі, тепло, не дивлячись на погоду за вікном. Це справжні герої, вони просто не присідаючи, щиро вдячні. Дякую. Сумчанин, який замовив до свята кілька букетів квітів, втратив майже 6 тисяч гривень. Покупку чоловік здійснив через інстаграм-сторінку, але продавець перестав йому відповідати після отримання коштів. Сьогодні до Сумського районного управління поліції з повідомленням про скоєння злочину звернувся 27-річний житель міста Суми. Днями в соціальній мережі він натрапив на оголошення про замовлення квітів. Чоловік зв'язався з продавцями та замовив у них декілька букетів. Невідома особа обіцяла доставити квіти вчасно у день жіночого свята. У підсумку і замовлення не отримав, і гроші втратив. Я замовив через інстаграм-сторінку букет квітів. Саму сторінку знайшов рандомно по розпису. Було 22.32, і я провів оплату по поводу букета квітів цього. Потім на наступний день, 7 березня, я повторно ще дозамовив до одного цього букета ще три букети квітів.
на суму, загальну суму 5780 гривень. Після чого спілкувався через Інстаграм з даною особою, яка продавала квіти, все було нормально. Після того, як повністю оплатив, перервали ми спілкування. Ввечері 7 числа я повторно їм написав, що коли вони відправлять даний дане замовлення, але вони перестали виходити на зв'язок і на смс-повідомлення не відповідали. На відеодзвонок по інстаграму також не було відповіді. Після чого я розпочав по їхній сторінці дивитися підписників, тому й можливо з моїх знайомих підписаний, але нікого не було. Через певний час мене заблокували. Я не міг не бачити ні фотографії з даної інстаграм-сторінки, ні його підписників. Мої друзі також заходили на цю сторінку, для них вона була відкрита. Також з ними були переписки, але на мені вони вже не розблокували мене. І по того зі спотоварення, яке вони відправили, кошти ніяких не вернули. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Шановні громадяни, остерігайтеся сайтів-двійників та фіктивних інтернет-магазинів. Незнайомі або підозрілі сайти можуть пропонувати товари, яких насправді немає в наявності. Перед введенням своїх персональних даних переконайтеся, що ви знаходитесь на офіційному сайті. Крім того, остерігайтесь продавців, які пропонують товари за надзвичайно низькою ціною, з частковою або повною передоплатою. Краще скористатися перевіреними інтернет-майданчиками, адміністратори яких можуть гарантувати повернення коштів у разі, якщо товар буде не відправлений або буде неналежної якості. Сплачуйте вартість товару після його отримання та огляду. Запам'ятайте, що ваша безпека в інтернеті залежить від вашої обережності. Не дайте шахраям збагатитися за ваш рахунок. І наостанок про погоду. 9 березня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі -1, -6, вдень 0, +5 градусів по Цельсію.